Ковбаса, яйця, сир, а головне – паска. Українці готуються до Великодня та думають, що цього року поставлять у пасхальний кошик. Порівняно із минулим роком ціни на продукти виросли чи не вдвічі, тому коломияни змушені економити. На чому саме, розкажуть наші журналісти. Великдень – свято, коли закінчується зима, оживає природа, з'являється сонечко, а разом із ним – надія на краще життя. Чи не найбільше передсвятковий настрій відчутний на коломийському ринку? Тут є усе, що люди ставлять у великодні кошики. А от скільки воно коштує? Незабаром Великдень, а це означає, що кожен із нас візьме великодній кошик та піде до церкви. Що поставлять цьогоріч коломияни у цю пасхальну корзину та скільки це буде коштувати, дізнавалися ми. Найперше питаємо, скільки цього року буде коштувати сам кошик і різноманітні прикраси для нього. 100, 120, 150. Це дорожче, ніж минулого року? Дорожче, так. А на скільки? Десь на 50 гривень, на 40. А чому так дорого? Ну, на всі ціни поподнімалися, лоза дорога, привезти її дорого, дорога. А беруть люди порівняно? Менше беруть. На 5-10 гривень дорожче. А свічки? Свічки так само дорожче. А люди економлять чи купують? Економлять, бо люди бідні цього року. Якщо цього року ви вирішили придбати великодній кошик, а це приблизно 100 гривень, прикраси, то його, а це приблизно одна квіточка за гривню, купити свічку 15-20 гривень, придбати отакі крашенки прикрас 5-10 гривень, та ще й накрити його, то приблизно це обійдеться у 200, а то й більше гривень. Досвід останніх років свідчить, що перед Великоднем завжди піднімаються ціни на всі продукти. Втім, українців цим не здивуєш. Адже за останні кілька місяців ціни на продукти і так виросли чи не до неба. А скільки коштують цьогорічні олія, яйця, паска та, власне, ковбаса – ідемо подивимось. Продукти дуже пішли до гори. Ціни зросли, хоча долар падає. Пояснень цьому немає ніяких, я, по крайній мірі, знайти не можу. А будемо так, по мінімуму, старатися все щось домашнє купити. 35 гривень, бо він трошечки не сьогоднішній, а сьогоднішній то по 40 гривень на базарі. А помідорки? 50. А скільки буде коштувати так великодній кошик поставити? Один огірок, одну помідор? 12-13 гривень. Це не є дорого порівняно з минулим роком? Чуть-чуть дорожче, трошечки дорожче. На Пасху прогнозується зараз ще на четвер-п'ятницю ще вище, на 5-10 гривень ціна буде. Хто прогнозує, як? Ну, привозять сюди. Вчора брали по 50, там, наприклад, сьогодні вже 55, що вони так зразу на 5 гривень собі піднімають. Ці гуртові? Так. А ви вже в роздріб? Ми вже в роздріб, у нас там 5 гривень, то й то плюс-мінус так. А купують люди у великодні кошики? Так. Купляють. Ну, гірки, помідори – це найбільше, що беруть. А що ще у вас? Капуста дуже. Голубці. На голубці капуста. Яблучко по одному беруть. А яблука подорожчали? Ні. Я не знаю, я привезла дуже багато, що мало. Я як 14 продавала, так і продаю цілий тиждень. Скільки паска коштує? Як до паски? Є по 6 гривень. По 20 і по 22, по 24 гривні. Так, а ця бабка? Ці по 22, так само є, по 30. Ну, паску обов'язково, це раз у рік треба. А на чому тоді зекономити? Ну, протягом місяця чимось, щось не докупимо, щось сюди, а на Великдень мусить бути все. Передсвятковий ажіотаж особливо помітний у м'ясному відділі. Попри те, що ціни підскочили у рази, люди все одно активно купують телятину, свинину, а особливо сало, яке можна поставити у кошик, та готуються до великодніх свят. Ціни нормальні. Ну, а яка найпопулярніша? Домашня. Домашня мелена, рублена, губернаторська. А які ціни на неї? 76 гривень, 71 гривня. Найнижчі ціни. Але минулого року все одно були вищі, правда? Набагато.
десь на 7 гривень від минулого року ціни зросли. А людей стало менше? Ні. Як виживається? Рублено? Не стало менше. Домашні. Перед Великоднем так? Так, так, так. Більше людей. Навіть може і більше з тими руками. Ці люди гроші тримають перед святами купляти кошики ковбасу. Не економить на ковбасі і пані Катерина. Жінка каже, заощаджувала на всьому, аби у Великодній кошик поставити найкраще. Хочу, би смачна була і така, щоб мій кошик гарно вмістилася, щоб гарно було. Гроші маєте ці? Мусила тримати, бо на свята треба хоч раз хоч доброго щось. Отже, рахуємо. Паска – 30 гривень, огірок і помідора – 15, хрінь – 5, сало – 50 гривень за кілограм, ковбаса – приблизно 200-300, шинка – 100, сир – 40, десяток яєць – 20. Якщо до цього додати ціну самого кошика та різноманітних прикрас, виходить 700 гривень. Це про матеріальне. Але у Великдень не варто забувати і про духовне. Закінчиться війна, прийде Великдень, і кожен із нас відчує свято світлого Христового Воскресіння. З побажаннями любові, добра, здоров'я, а головне – миру. Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК».